Сьогодні ми завітали в гості до студії шоколаду Миколи Данцева. Тож ходімо знайомитись. Доброго дня. Знайомтесь, Микола Данцев – майстер шоколадних виробів, благодійник, сім'янин. Шоколад – не тільки елемент його щоденного раціону, а й улюблена робота. Та свій ранок пан шоколад'є розпочинає з інших, не менш улюблених смаколиків. Утренні каші для мене – це просто бомба. Я з дитячого саду обожаю манку. Вообще манку просто, и причем мне все равно, или манка это будет жидкая, или манка будет густая. Я одинаково люблю и ту, и ту. Но для меня вот фишка манки, это когда туда кладешь клубничное варенье. Только клубничное, с целой клубникой. Хобі, яке переросло в професію, вже стало частиною життя Миколи. А ось розпочалось все банально. Просто вкусно. Просто вкусно. Вот я так захотелось пойти на такой вот какой-то мастер-класс. Меня уговорили идти на дегустационный мастер-класс. Мы пошли во Франции. Зараз в його шоколадному арсеналі можна зустріти найнесподіваніші солодкі вироби. І перехоплює подих, коли дивишся на солодку красу, яку він створює власними руками. Ну, наприклад, там шоколадная шкатулка с какими-то там штучками, вот, и она обычно съедается быстро. Потом картины вот дольше, но дети в один день съедают. Шоколадний перекидний календар. Саме солодощі в житті чоловіка відіграли велику роль та поєднали в тандем захоплення і благочинність. Коли я починав це направлення, я, звісно, кинувся в помощь всем. И даже и животным, и собакам. Вот. А потом так смотрю, что я распыляюсь, и нужен какой-то более-менее такой результат. Поэтому ограничился вот, помощь деткам с определенными какими-то проблемами. На сьогодні вже не один проект Миколи допоміг діткам з пороком серця, кошти на лікування яким збиралися з проведених майстер-класів. А на часі новий проект, що дасть гарну можливість дітям-сиротам влаштуватися у житті. Це будуть кондитерські цеха, в яких діти будуть... це вже не діти, це вже взрослі люди, яким вже 19-18 років, які будуть проходить стажировку, вот именно вот этих 12 занятий, и которые могут, бесплатно, естественно, которые могут потом остаться. То есть идея такая, что если у меня будет такой вот центр с такими цехами, дети смогут при заключении трудового контракта остаться для получения первого места работы, ну, например, там на полгода, на год. На прощання Микола провів смачний майстер-клас і для нашої знімальної групи.